Вітаю в ефірі. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Спершу короткий огляд першої частини випуску. Шестеро жителів Хмельницької області загинули в аварії на Львівщині. Військову техніку та озброєння демонстрували у центрі Хмельницького. Шестеро жителів Хмельницької області загинули в аварії на Львівщині. ДТП трапилось сьогодні вранці поблизу села Вербляне Бузького району. За словами заступника начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Львівського обласного управління Нацполіції Михайла Таратули, мікроавтобус з пасажирами зіткнувся з вантажівкою. В результаті аварії шестеро людей загинули на місці. Серед них одна жінка та п'ятеро чоловіків. Наймолодшому з них 29. Усі жителі Хмельницької області. Серед загиблих є одна жінка. Значить, і 5 мужчин. 70-й, 81-й, 57-й, 76-й, 89-й рік. Наразі можна зробити такий вивід, що вони їхали за кордону, бо наявні закордонні паспорта в людей. Попередньо, так як ми опрацювали в Жадані, відбулося зіткнення в задню частину попутного вантажного автомобіля, що призвело до його з'їзду в кювет по правій по напрямку руху. Кримінальне провадження відкрите. Зараз внесені відомості за частиною 3 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що призвело до загибелі більше 2 осіб. Сьогодні на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка техніку та озброєння демонстрували військові частини Хмельницького гарнізону. Захід приурочили до Дня Героїв, який, нагадаю, в обласному центрі відзначають третій рік поспіль. Усе бачила Ольга Нісміянова. День Героїв у Хмельницькому святкують третій рік поспіль. Цьогоріч до свят організували виставку військової техніки та озброєння. Деякі з машин, представлених на ній, побували у зоні АТО. Ось, наприклад, як цей БТР. Командир машини Віталій на сході країни побував двічі. Тут все набагато легше. Люди взагалі... Ну, живуть, вони того не знають, що відбувається там і як воно там. Там все набагато, набагато по-іншому. Більше підтримувати військових. Більше підтримки потрібно. Багато людей, були їдете та їдьте, по-різному буває. Дуже гарна техніка, нам цікаво роздивитись. Всі от лазять, ходять, дуже цікаво тут. Нам розказують про різні воєнні речі. Це свято не дарма зробили, тому що всі діти, хлопці, вони також можуть бути майбутніми героями. Разом зі своїми однокласниками на виставку військової техніки прийшов Олександр. У 15-му році на Донбасі служив його батько-прикордонник. Було страшно, бо не знаєш, як все закінчиться і... Чекаю, щоб він побистріше вернувся, бо там дуже страшно, каже. Він не розказував все з подробностями, але сказав, що дуже страшно для мене, тато герой. Хлопців на виставку привела класний керівник Галина Толмачова. Я хочу, перш за все, побажати Україні миру. Тому що, ви знаєте, коли дивишся фільм «Кіборги», коли дивишся... Бачиш, що кожен день гинуть хлопці, хочеться, щоб більше не було сліз наших матерів, щоб врешті-решт Україну прийшов мир. Коли ми зараз вшановуємо своїх героїв, своїх національних героїв, це вже вірна ознака, запізно все-таки, 20 чимось років, але що живуща кров йде по всьому організму, і народ вже справді стає самим собою, набуває своєї форми, набуває свого обличчя. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Меморіальна дошка командирові Української повстанської армії Роману Шухевичу з'явилась на фасаді кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому. Її автором став скульптор Роман Албул. Це третя дошка, відкриття якої приурочили 100-річчю Української революції. Дві попередніх відкрили Євгену Коновальцю та Михайлу Грушевському. Що сталося з тілом Шухевича, на тепер достеменно невідомо. Пошуки місця поховання командувача УПА тривають багато років. За однією з версій, його спалене тіло було скинуте у річку –
біля села Гуків Чемеровецького району. Нині там споруджено пам'ятний базальтовий хрест. П'ятнадцять офіційних місць для купання визначились цьогоріч на Хмельниччині. Про це повідомив начальник прес-служби надзвичайників області Андрій Козак. Сім з них у містах Хмельницькому, Славуті, Полоному, Красилові, Ізяславі, Старокостянтинові та Нетішині. Місця для купань облаштували у таборах та на базах відпочинку Литичівського, Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Новоушицького районів. На сьогоднішній день Державною службою надзвичайних ситуацій перевірено і обстежено 8 з цих 15 місць, які ми сказали, і паспортизовано 5 пляжів, тобто видано офіційні документи на їхню роботу. Ще до відкриття купального сезону всі решта будуть перевірені. Для того, щоб пляж був офіційно облаштований, паспортизований, мають бути відповідні вимоги для безпеки людей. Проводиться обстеження дна на предмет наявності там сторонніх предметів, які можуть травмувати людей. Також розробляється паспорт відповідної частини акваторії пляжу. І саме головне, це мають бути під час купального сезону присутні рятувальні пости з рятувальниками, не менше 3 чоловік. Офіційно купальний сезон в області відкриють 1 червня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин і далі про таке. Конкурс професійної майстерності серед водіїв відбувся в Хмельницькому. Два інноваційні інклюзивні проекти втілять у Хмельницькій школі номер 8. Конкурс професійної майстерності серед водіїв відбувся у Хмельницькому. За звання кращого на території Вищого професійного училища номер 11 змагались 20 учасників. Водії поліцейські, інструктори, перевізники та водії громадського транспорту мали продемонструвати свої уміння та навички у теорії та на практиці. Хто став кращим за професією, розповість Ірина Аріон. Змагання за звання кращого водія розпочалися з теорії. Учасники конкурсу за 20 хвилин мали відповісти на 20 питань письмово. Микола Починок за кермом 25 років. Останні 10 перевозить пасажирів. Багато без ліцензії, багато порушують правила. Іменно таксі. Іменно таксисти, іменно на цих, як кажуть, на євробляхах. Дуже багато порушують правила дорожнього руху. А ви офіційно працюєте? Я офіційно працюю. Правила міняються. Схеми дорожнього руху теж так само міняються. Треба це все вивчати. Від теорії до практики. 20 учасників конкурсу професійної майстерності вишукувалися ось тут, на майданчику Вищого професійного училища номер 11. Вони готуються розпочати змагання. Оцінюється маневрування. Тобто буде ця смуга з перешкодами, буде рух заднім ходом, буде паркування в гараж заднім ходом, обхід змійки. Це все на фініші дасть свої показники. Не кожна автошкола надає такі можливість таких навчань. Школи контраварійного водіння в нас в Хмельницькому ще немає, тому такі от змагання, вони дуже добре повинні повпливати на учасників, на їхнє вміння. Кожному з водіїв потрібно пройти умовну фігуру. Водій команди «Хмельницьк Електротрансу» схибив. Наступний пройшов маршрут без перешкод. Я оцінюю на позитивно, вже суддям буде видніше мій виступ. Я за кермом з 9 років сам вже їздив. Хто вам дозволив їздити? Ну, я їздив так, там, коли приїжджали там, до бабусі в село, вчився. Мене вчив батько і хрестний мій. Угу. Так, щоб професійно, то з 2008 року. Конкурс цей організовується з метою популяризації робітничої професії в напрямку водій транспортних засобів. Тому що на сьогоднішній день підприємства міста Хмельницького, підприємства області потребують робітничих кадрів. На жаль, сьогодні є така проблема в нашій державі, як відтік кадрів. Водії, котрі представляли 8 підприємств Хмельницького, змагалися у двох категоріях – легкові автомобілі і пасажирські перевезення. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Кращими серед водіїв легкового транспорту стали інструктори автошкіл Василь Посмітюх і Сергій Задворний. У категорії пасажирські перевезення переміг водій хмельницького таксі Сергій Марущак.
104 вступники з Хмельниччини не з'явились на зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Нагадаю, вчора, 22 травня, стартувала основна сесія ЗНО з математики. На неї зареєструвалось 3270 вступників. На іспит прийшли 3166. Офіційне оголошення результатів цього тесту відбудеться не пізніше 15 червня. 24 травня в області відбудеться обов'язкове зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. У ньому зареєстровані 11683 учасники. В області діятимуть 43 пункти тестування. Креативний простір у бібліотеці та театральна майстерня. Ці два інклюзивні проекти збираються втілити у Хмельницькій школі номер 8. Про це повідомили автори ідей Маріна Гуровська та Ірина Скрипник. Подробиці у сюжеті Світлани Русіної. Старшокласники з особливими освітніми потребами Хмельницької школи номер 8 дозвілля проводять у бібліотеці. За задумом асистента вчителя Маріни Горовської, цей простір можна переобладнати у iHub – місце, де все вирішуватимуть діти. Шестикласник Олексій Харітонов знає, якою може стати шкільна бібліотека. Я дуже хочу, щоб тут трохи було просторніше. Я хочу, щоб тут були пуфіки, я хочу, щоб був ще куток для дітей, щоб вони там могли грати. Нормальне освітлення і щоб були хороші вікна. Проект iHub – один з п'яти переможців освітнього хакатону у Києві. Він отримав грошову підтримку від трьох благодійних організацій – 10 тисяч гривень, розповідає Маріна Гуровська. Загальна ж вартість ідеї – 48 тисяч. За ці гроші у бібліотеці збираються придбати нові меблі, проектор та кольоровий принтер. Ми хочемо, щоб тут були можливості для дітей різних. Це не простір лише для дітей з особливими освітніми потребами. Це простір для їхніх друзів, для батьків, для дідусів, для бабусів, щоб вони могли вільно прийти і взяти книжку, відпочити, поспілкуватися. Другий інклюзивний проєкт від школи номер 8 – театральна майстерня «Мікс» вартістю 70 тисяч гривень. Місце для вистави у школі є, а от придбати декорації донині не було можливості, каже автор проєкту Ірина Скрипник. Наші діти, ви бачили, що можуть не тримати в руках мікрофони, нам потрібні мікрофони, які вдягаються на голову, це все кошти. Нам потрібен ксерокс для того, щоб ми змогли принтер. З ксероксом, щоб ми змогли робити декорації, тому що на великі кошти ми не розраховуємо, але нам хочеться зробити щось цікаве, гарне. Кошти для проєктів у школі збирають за допомогою платформи підтримки інноваційної освіти GoF. Її координатор Олена Шульга розповідає, долучитися може будь-хто. Бюджети проєктів були, звичайно, більші за 10 тисяч гривень, і ці гроші їм вже треба залучити від громадськості. Тобто ідея в тому, що якщо їх проєкт дійсно потрібен людям, і вони розуміють важливість цього проєкту, бо да, зараз ці проєкти будуть реалізовані в їх школах. Профінансованим, за словами Олени Шульги, вважатиметься проєкт, який отримав половину і більше необхідного кошторису. Збір грошей триває 48 днів. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Борець Віктор Квіт з Городка представить Україну на чемпіонаті світу з вільної боротьби в Хорватії, розповів старший тренер збірної області з вільної боротьби серед юнаків і кадетів Юрій Дячок. Туди спортсмен поїде завдяки перемозі на відбірковому старті – міжнародному турнірі з вільної боротьби, що відбувся 20 травня в Івано-Франківську. Звідти спортсмени області привезли три медалі. 71 кілограм участь приймав Богдан Фостик. Він боровся в фіналі з спортсменом також з нашої області, з Віктором Квітом з Городка, який зараз навчається у Львівському училищі фізичної культури. Фостик Богдан поступився в напруженому поєдинку. 80 кілограм боровся Доть Назар. Він посів друге місце. В найважчій ваговій категорії боровся Кирієнко Анатолій. Поступився спортсмену з Сум і зайняв друге місце.
Троє спортсменів з Хмельниччини в складі збірної команди України виступили на чемпіонаті світу з пауерліфтингу Фінляндії, повідомив заслужений тренер України Вадим Воронецький із Кам'янця-Подільського. Понад 6 сотень учасників із 40 країн, дорослі та юніори, виконували одну вправу – класичний жим лежачи. Хмельничанка Тетяна Щавінська, яку тренує Віктор Цісар, у вазі 47 кілограмів, стала чемпіонкою світу серед жінок. Кам'янчанка Тетяна Шлопко, вихованка Вадима Воронецького, в категорії 52 кілограми стала срібною призеркою серед юніорок. Хмельничанин Вадим Яржемський до числа призерів не війшов, як і збірна команда України в складі 27 спортсменів. Це була остання інформація на цю годину. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.